Отже, добрий день, шановні колеги. Я дуже радий всіх вітати. З початком роботи нашого круглого столу, дослухаючись гучного голосу канонічного обов'язку, патріарший синодальний Томос 13 листопада 1924 року та його значення для змагань за автокефалію Православної Церкви в Україні. Мене звати Андрій Смирнов, я доктор історичних наук, завідувач кафедри історії Національного університету Острозька академія. Буду модерувати сьогодні цей круглий стіл. В його участі беруть участь і українські, і закордонні вчені, а організаторами виступають Національний університет Острозька академія, Інститут археографії та джерелознавства Національної академії наук України, Центр Святого Кирила Лукаріса, це громадська організація, яку я очолюю. І зважаючи на те, що саме сьогодні, 13 листопада, 100 років тому, був підписаний Томос про автокефалію Православної Церкви в Польщі, то я думаю, що сьогодні якраз дуже гарна нагода поговорити не тільки про Томос, але про різні контексти і вплив, і значення на змагання за автокефалію Православної Церкви в Україні. Я думаю, що цей український вимір для нас є теж також надзвичайно важливий, бо тут дуже багато паралелей. І вже в Польщі відбулася ціла низка наукових заходів і конференцій, виставок, присвячених цій події, зокрема в Любліні, в Холмі. В нас в Україні, наскільки я відомо, ще не обговорювалося, принаймні в такому форматі ще не обговорювалося, але сподіваюся, що цей круглий стіл стане початком і української дискусії. І я знаю, що заплановані вже певні заходи в Київській православній богословській академії, здається, Рівненська духовна семінарія. Тобто ми розпочинаємо. Я сподіваюся, що ми розпочинаємо. І я думаю, що довше і наступного року можна обговорити, бо Томос то був підписаний 13 листопада 24-го року, а вручений був майже через рік, 17 вересня 1925 року. Тобто цей процес розтягнувся. Я думаю, що тут багато різних ще є приводів зібратися і поговорити. Ну, але я не буду затримувати і скажу одразу, що регламент для доповіді, для доповідачів до 15 хвилин в обговоренні, десь до 5 хвилин, якщо будуть запитання після кожної доповіді, короткі запитання, короткі відповіді. А наприкінці буде загальна дискусія, де ми в тому числі, може, більше вже поговоримо про змагання за автокефалію, паралелі з сучасністю. Програма, в принципі, була оприлюднена, але я скажу, що першим буде доповідати кандидат історичних наук Андрій Стародуб про переговори польського дипломатичного представництва при Високій Порті з патріархом Мелетієм Метаксакісом у 22-му році. Другий доповідач Володимир Бурега, кандидат історичних наук, проректор Київської духовної академії семінарії, про текст Томосу про автокефалію Православної Церкви в Польщі в контексті Томосів про автокефалію, виданих Вселенським патріархатом у 19-му, початку 21-го століття. Доктор Роман Висоцький з Любліна, сучасне сприймання та уявлення про роль Томосу 1924 року в автокефальній православній церкві в Польщі. Далі Ірина Миколаївна Приловська, доктор історичних наук, інститут археографії, джерелознавства, Київська православна богословська академія, буде говорити про негативне ставлення до синодально-канонічного Томосу Вселенського Константинопольського патріархату з боку Московського патріархату та Української автокефальної православної церкви. І на завершення Володимир Трохимович Борщевич, доктор історичних наук, професор Рівненської духовної семінарії, нам представить тему таку, як Польська автокефальна православна церква в екзилі, нереалізований проєкт другої половини 1940-х років. Отже, це ті теми, які були анонсовані, запропоновані самими доповідачами, але я думаю, що ми дуже часто будемо виходити за межі цих тем, бо є про що поговорити. Плануємо за 1,5-2 години завершити нашу роботу. Побачимо, скільки буде запитань, скільки буде учасників. Тому одразу хотів би надати слово доктору Андрію Стародубу, якраз який сьогодні оприлюднив дуже цікаве інтерв'ю на релігійно-інформаційній службі, якраз до сторіччя цього Томосу. І якщо хтось не бачив, закликаю ще перечитати, передивитися це інтерв'ю. Я думаю, що таке програмне інтерв'ю, і надзвичайно багато цікавих тем там піднято. Отже, пане Андрію, вам слово. Дякую, пане Андрію. Ну, звісно, регламент 15 хвилин для таких тем змушує говорити абсолютно тезово,
Ну, я постараюся вкластися, хоча насправді тут такий парадокс, що якщо слідувати самій сам заявленій темі, то насправді це можна встигнути за 15 хвилин викласти всю фактологію, тому що йдеться там про певний ланцюжок подій, кілька зустрічей, переговорів і так далі. Але насправді це той випадок, коли важливий не Шекспір, а примітки до нього, тому що, щоб зрозуміти ці події, треба врахувати одразу величезну кількість інших контекстів, які частіше часто були важливішими, ніж конкретні там зустрічі, конкретний обмін думками між дипломатичним представництвом польським і Вселенським патріархатом. Ну і зрештою, той чи інший формат і ті чи інші рішення вони приймалися, виходячи з цих всіх контекстів. Певне коротке пояснення, чому взяти тільки цей період. В широкому сенсі слова, переговори про автокефалію польські тривали з травня 21-го року по листопад 24-го. Але це дуже умовно, тому що перший епізод це травень 21-го року. Це просто зустріч, фактично інформаційна, між керівником дипломатичної місії Володимиром Йотко-Наркевичем і місцеблюстителем Патріаршого престолу митрополитом Миколаєм Сакополосом, де сторони якби з'ясовували, властиво польська сторона з'ясовувала, як власне вона має до цього питання підійти, як це має бути оформлено, на що отримала одразу ж повідомлення, що треба згадати, оформити відповідне клопотання чи якби прохання до Вселенського престолу, згадавши події 1686 року, безправне підпорядкування Київської митрополії Московському патріархату. Польський дипломат був не готовий до такого розвитку подій. Він обмежився тим, що він сказав, що він поінформує свій уряд, і тоді буде продовження цих розмов. Ну, його так і не сталося. В тому числі і тому, що в Польщі на той момент вирішили, що простіше отримати ці, ну, якби оформити цей весь статус, добитися незалежності, підтримавши контакти з московським патріархом. Справа відбувалася після Ризького мирного договору, після того, як польська місія поїхала до Москви, і вважалося, що ось ситуація сприятлива, що можна домовитися. Це окрема тема. Не будемо на ній зупинятися. Зрештою, тільки в підсумку було велике розочарування, тобто переговори в Москві тривали з вересня до 21 по березень 22 року і закінчилися якимись такими дуже непевними домовленостями. Москва погоджувалась тільки на таку напівфіктивну автономію. Натомість, тобто, другі переговори знову розпочалися вже зовсім за інших обставин в 22-му році, коли, по-перше, патріарх Тихон був вже відсторонений від влади. По-друге, в самій польській церкві було прийнято це рішення 14 на засіданні синоду 14-15 червня 22-го року про те, що вона рухається на шляхом автокефалії, і відповідно, якби вже варіантів просто не залишалось. Тобто, ще навіть до арешту патріарха Тихона, тобто, вже уряд перемовини перервалися. А тепер за таких обставин просто ця вже опція відпадала. Відповідно, було вирішено повернутися. А що означає повернутися? По факту розпочати переговори з Вселенським патріархатом, і ми маємо
січня 22-го року документ. Це якби така інструкція для польської делегації при Високій Порті, для представництва про те, що і як треба, ну, на яких засадах треба це підписати. Він пропонує поставити це як таку угоду певну між Вселенським патріархатом і польським урядом, що, ну, якби за звичайним таким розумінням взаємної вигоди. Тобто, що Вселенський патріархат може отримати завдяки цьому рішенню про визнання автокефалії свої переваги, в тому числі підтвердивши свої, якби, першість в православному світі і так далі. Але і польський уряд теж може надати йому взамін послуги. Тобто, наприклад, підтримати, як там говорилося, запропонувати, оскільки у Константинопольських патріархів була складна ситуація на той момент. Тривала ще грецько-турецька війна, і патріархат в будь-який момент міг бути просто видворений, патріарх міг бути з Константинополя, що польський уряд надасть, ну, буде клопотатися перед урядом Османської імперії. Тому в цьому ж документі і вперше прозвучало питання, що уряд готовий заплатити. Ну, там великі розмірковання. Він пропонує з максимальною обережністю до цього поставитися, тобто не наполягати, не просто там прийти і пропонувати гроші, але якби прозондувати ґрунт, чи не можна просто вирішити так це питання. Тобто так абсолютно такий весь, якби, цей достатньо прагматичний підхід він пропонував. І цей третій момент – це те, що представництво в Константинополі, там вже в Стамбулі, ні, ще в Константинополі. Значить, представництво в Константинополі має якби координувати свої дії з спеціальним представником МЗС Яном Шембошем, який паралельно з переговорами в Стамбулі вів переговори, зондував ґрунт в Бухаресті, Софії, Белграді. Тобто це посол в Османській імперії мав знати, що, в принципі, це не єдиний варіант, який розглядається, що зондується інший варіант, тобто добиватися не благословіння від Вселенського патріарху, чи не тільки, але й паралельно проводити це, чи можна отримати, наприклад, навіть і раніше, особливо це успішно, зрозуміло, з Румунією. Ну, фактично, вони досягнули його раніше, цього визнання. От досягнути, щоб патріарху теж давати Вселенському знати, що якби на ньому не зійшовся клином білий світ. Ну, далі там багато подробиць. Тобто, перша зустріч ознайомча знову ж посла Владиміра Барановського відбулася 5 серпня 22-го року. Але сутнісна перша розмова припадає на 15 серпня. Властиво, 15 серпня посол вручив патріарху постанову Собору єпископів православної митрополії в Польщі і запропонував, ну, якби почати ці всі переговори, що далі ми можемо це, що ми маємо таке, це, що фактично оголошена автокефалія, уряд це підтримує, як ми можемо і далі рухатися. Патріарх Мелетій не став читати цей документ,
це зазначено у звіті посла, а одразу повідомив, що він дуже глибоко ознайомився з оцим всім питанням, з історичним підґрунтям. Почав це розповідати послові, який до цього не був готовий, і він тільки на це міг сказати, що уряд його не вповноважував входити в перемовини в такому ракурсі, а виключно обговорювати в контексті ось того, що відбулося в червні, і того, що відбулося властиво після 18-го року, але не те, що відбувалося в 1686. Він відповідь на це патріарх Мелетій запропонував тоді уряду викласти своє бачення, ну, більш детально, надати йому всю інформацію і подати це, тому що якби самого, ну, він не міг зрозуміти базові позиції до кінця, ну, чи вдавав, що не може зрозуміти. Натомість Барановський наполіг, щоб патріарх при ньому прочитав рішення собору. Ну, Мелетій це зробив, одразу сказавши, що його зацікавило, він задав багато питань, на які посол не міг відповісти, тому що для нього, зрештою, це питання вторинне, він там внутрішньоцерковні питання просто навіть і не був поінформований, не говорячи вже про те, що він справді не був повноважений входити в їхнє обговорення. Тоді Мелетій запропонував, що він має вступити в безпосередній контакт з єпископатом православної митрополії, знати стан справ на місці. Це теж викликало невдоволення у Барановського. Він сказав, що адже в постанові собору єпископів написано, що уряд вповноважений вести такі переговори, що це от якби питання, те, яке він теж не може дати відповідь послу. Значить, він вже в цьому в звіті про цю зустріч в серпні 22 від 22 серпня посол одразу ж уже говорить, що якби відповідаючи на оцей момент пункціум інструкції, де пропонувалося запропонувати просто гроші, да, він одразу ж написав, що його перші враження про контакти з Мелетієм вказують, що це безсенсовно, що це не дасть того ефекту, на який от якби сподівалися в Варшаві, що розмови будуть важкими, тому що патріарх бачить зовсім інакше ситуацію і воліє отримати не через посередництво пряме польського представництва інформацію про стан справ. І що він якби рекомендує цього взагалі не торкатися. Але в Варшаві до цього не дуже прислухалися, тому що на одній з зустрічей наступних, але правда без присутності патріарха і без присутності посла, це була зустріч 6 вересня, де був один із митрополитів Вселенського патріархату і митрополит Фіатірський Герман з Тринополус, і якби представники місії. Тут що цікавий такий момент, що гроші, тобто ну просто заплатити, запропонував працівник посольства Казіміш Рибінський. Але саме Казіміш Рибінський, це, ну, з того, що мені відомо, що вдавалося знайти, це людина, яка перша в 19-му році, він був членом дипломатичної делегації на Паризькій мирній конференції, підготував документ про те, що ключ до вирішення питання статусу православної церкви в Польщі знаходиться в Константинополі. Він автор першого цього документа, і от він був у цих переговорах, от якби використаний своїм керівництвом в такій невдячній ролі. І в звітах сказано, що ця пропозиція справила враження, особливо на технічний персонал, перекладачів, юрисконсулів, але
Далі в всіх звітах, які вже пише Барановський, він говорить, що це було абсолютно невдало, тому що надалі ніхто з ними на цю тему говорити не хотів. Тобто, він сказав, що мені очевидно, що особисто патріарх дав розпорядження ніколи цього питання не торкатись. І в подальших переговорах, в цій його цій їхній частині, тобто за часів Мелетія, це питання більше ніколи не піднімалося. Натомість, стосовно всього іншого, виявилося, що дуже складно, ну, не тільки в цьому, що не йдеться про те, щоб там домовитися про якісь там вигоди чисто прагматичні. Йдеться про те, що вкрай складно домовитися навіть щодо питання делегації чи представника, чи посольства від Вселенського патріарха до Польщі. От, виявилося, що так, я дивлюся на час, чи я не це ще ні, ще є. Значить, виявилося, що це не так просто, як здається, тому що патріарх Мелетій запропонував в якості свого значить, представника митрополита, який перебував в Лондоні. Поляки побачили за цим інтригу, вважали, що це призведе до того, що там це теж окрема тема, що це призведе до непотрібних впливів, які можуть бути в перспективі організовані через православну церкву, англійських впливів і так далі. І було з Варшави запропоновано максимально саботувати цю кандидатуру, ну і домагатися когось більш прийнятного. По-друге, значить, з Варшави нарешті аж в вересні прийшли документи якісь, тобто там довідка про стан справ, витяг з польської конституції, про національні меншини і так далі. Там цілий набір таких документів, які стали предметом розгляду уже синоду Вселенського патріархату. Але рішення, яке вони отримали, що на підставі цих документів вони не можуть прийняти ніякого рішення і все рівно наполягають на надсиланні делегації. В цей момент, це єдиний момент, коли питання розглядалось взагалі на найвищому рівні, тому що Барановський, це зафіксовано в його цій книзі, там мав з цього приводу розмову безпосередньо з Пілсудським і питав, що робити в цій ситуації, що патріарх Мелетій не йде на це, чи можемо ми піти на поступки йому, чи потрібно проявляти ту тверду позицію, яка випливає з цих інструкцій, розроблених раніше. Пілсудський нібито сказав, що якщо буде так, то ми готові перервати ці, то розривайте хід переговорів і будемо вирішувати це в якийсь інший спосіб. Інший спосіб – це якраз цей план Б, тобто переговори з іншими помісними церквами. І ще один момент. З Варшави прийшли розпорядження затягувати переговори, тому що в Польщі були вибори. І відповідно до цього моменту не вирішувати ніяких питань. Далі я вже чисто стисло. Далі це все розвивалося наступним чином. Значить, після того, як відбулися вибори, було вирішено зрештою питання стосовно делегації. Значить, делегатом був узгоджений, згадуваний вже спочатку колишній місцеблюститель патріаршого престолу митрополит Миколай. Там є великі документи, як його поляки збиралися обробляти, в тому плані, що переконати його в тому і в тому, там організувати йому пишний прийом, тому що він як людина східної культури до цього має бути сприятлива і так далі. Тобто це якби можна окремі ці всі документи. І зрештою от уже готувалися, тобто є цілий масив документації, тобто в Мідівської, як це готувалося, які гроші мали виділятися, але
цьому знову ж завадили наступні обставини. Знову ж, один із згадуваних героїв, Габріель Нарутович, після виборів був обраний президентом. Його було вбито 16 грудня. І за цих обставин політичної кризи в Польщі було вирішено знову відкладати це все, і переговори, і приїзд делегації, тому що вони було просто недоречно. Але і це було півбіди, тому що політична криза, зрештою, в Польщі достатньо швидко була якби подолана. Але не треба забувати інший процес. В цей же час відбувалася Лозаннська мирна конференція, на якій турки підняли питання про те, що Константинопольський патріарх, патріархат має бути просто, ну, вони мають бути вигнані з Стамбула, тобто це був в пакеті їхніх вимог. Тобто, ви що? Це і питання, якби вже йшлося не про те, що хтось, яка там делегація чи ще щось, йшлося про те, чи буде Константинопольський патріархат в Константинополі. І це все аж до 10 січня, якби тільки 10 січня турки зняли цю вимогу. Тобто, я допускаю багато подробиць, тому що за кожним кроком були доповідні записки в Варшаву, аналіз ситуації, які давав Барановський, Чембош, члени делегації і так далі, інструкції, які вони отримували з Москви, ой, з Варшави. Інструкції, які вони отримали з Варшави, я одразу перейду, щоб вкластися в регламент, до висновків. Висновки абсолютно короткі. Це перше, що насправді цей період він був в переговорах, він був більш змістовний, тому що тільки в цей період детально обговорювалися по суті питання. А натомість уже в 24-му році це вже було такий експрес-режим. Друге, це те, що до українського контексту. Польський уряд дуже відбивався від питання 1686 року. Були спеціальні, вони спеціально послу писали, що якби це все чудово, ми визнаємо, що таке щось було, але для нас це, з цього немає ніяких цих, ми не вважаємо, що з цього можуть випливати. Ми дуже боялися, що Вселенський патріарх на цій основі відновить юрисдикцію над це. Це вони не хотіли. Відповідно, вони просто забороняли це обговорювати, вони відмовлялися. Значить, і що ще я хотів сказати, так вже якщо скорочувати, значить, ну і оця весела справа, на яку багато спекулюють, це стосовно того, що там якийсь там ремейк 686 року, що вони взяли гроші. Насправді ми бачимо, що ситуація набагато складніша, ніж здається, що ініціатором цього був польський уряд, ніхто в них грошей не вимагав. Більше того, принаймні на цьому етапі з ними теж в свою чергу відмовилися говорити на це. Отже, ми, коли тут є такий баг системи, коли церковні історики дивляться тільки якби канву церковних подій, а насправді, коли ми от вивчаємо такі питання, то треба, ну, враховувати ще як мінімум і міжнародну ситуацію в той час, і внутрішньополітичну ситуацію, і навіть міжособистісні, тому що це теж цікаве питання, хто зрештою був відібраний до цього посольства, яким бекграундом люди, якими зв'язками між собою. Дякую. Дякую, пане Андрію. Я закликаю всіх наших спікерів дотримуватися регламенту до 15 хвилин. І якщо є зараз коротке запитання, одне запитання, думаю, що ми можемо поставити, пані Ірина. Ірина Миколаївна Приловська, вам слово. Ага. Андрій Вікторович, так скільки денег заплатили? Ну, 12 тисяч фунтів стерлінгів було заплачено. А який там курс був? Вже... Здається, 1:5, наскільки я... Ну, я колись це все вираховував. Це не суть важливо, но... Ні, важливо. А 300 тисяч злотих. Чому важлива саме ця? Саме, да, було 12 тисяч фунтів заплачено, це, але вони привезені вже після. Томос вже існував. Тобто, насправді, якби формально ніякої цієї. Тобто, це все якби не формат конференції, якщо я зараз буду вдаватися ще й в інший
важкий цей самий, тобто обмін Ні-ні. польської марки на Ні-ні. Питання, злотий, питання було, питання було швейцарський цей. коротким, я на нього отримала відповідь. 300 Дякую. тисяч, еквівалент 300 тисяч злотих, і це не була велика якась астрономічна сума, ну, Ну, але суттєва подяка. для Вселенського патріархату, суттєва сума. Зрештою, ну, якби це все давно відомо, якби тут зараз сенсації, секретів Так, з цього дякую, дякую. На жаль, приводу. мусимо рухатися далі, і я передаю слово Володимиру Вікторовичу Борезі, який порівняє різні томоси Вселенського патріархату. Слухаємо вас. Так, доброго дня. Я от спробував включити презентацію, скажіть, чи її видно? Її видно, так. Її видно, чудово. Там в мене буде буквально пару слайдів, які, я думаю, спростять сприйняття. Отже, ну, почнемо з того, що сучасна система світового православ'я є фактичним результатом геополітичних змін, які відбувалися у Південній, Центральній та Східній Європі протягом останніх 200 років. Тут пан Андрій Стародуб абсолютно правий в тому, що треба враховувати не тільки церковний контекст, але й складний міжнародний дипломатичний контекст, коли ми говоримо про питання надання автокефалії. І от вже в 19 столітті склалася традиція, за якою зміни у статусах та кордонах помісних церков оформлювалися через видачу відповідних документів, а саме томосів Вселенського патріарха. В цій доповіді я буду говорити про виключно про ті томоси, якими Вселенський патріархат надавав автокефалію помісним православним церквам у період з 1850 і до 2019 року. Я тільки коротко скажу, що томосами могли називати не тільки документи про автокефалію, це могли бути і документи про автономію, про зміни кордонів церков. Наприклад, томос є про зняття анафем 1054 року, є томос 1908 року про оформлення діаспори і так далі. Тому томос – це не тільки документ про автокефалію, але я буду говорити виключно про томоси, якими надавалася автокефалія. Значить, у цей період з 1850 до 2019 року таких томосів було видано 9. От їх перелік. Саме Елацька церква, сербська, румунська, польська, албанська, болгарська, грузинська, Чехії та Словаччини і Православна церква України 2019 рік. Як видно з цього переліку, до надання автокефалії Православній церкві у Польщі Константинопольський патріархат видав вже три томоси про автокефалію, а саме Елацької церкви, сербської та румунської. І саме оці три томоси 19 століття, вони заклали певну традицію написання подібних документів. І ця традиція, ну, в принципі, триває і до сьогодні. І якщо уважно оці три томоси 19 століття прочитати, Елацький, сербський, румунський, то можна побачити, що вони є дуже близькими за своєю структурою і значною мірою навіть текстуально близькими. Там є частини, які текстуально прям дуже до тотожності близькі. Значить, схематично структуру оцих трьох томосів 19 століття можна представити от наступним чином. Ну, це я так спробував виділити основні частини, які там зазвичай там є. Ну, перша частина богословська. Я буду потім детальніше скажу, що там в кожній частині буває. Потім опис ситуації в конкретній церкві, потім проголошення автокефалії, далі опис механізмів збереження єдності нової церкви із Константинополем та іншими церквами. Далі можуть бути особливі положення, пов'язані з конкретною церквою. Це такий опціональний пункт, може бути, а може і не бути. Далі прикінцеві зауваги, дата і підписи. Отже, тепер підемо по пунктах. Я цей слайд залишу і буду про кожен пункт говорити, що там зазвичай внутрі. І потім поговоримо, якщо це все порівняти з томосом про автокефалію польської церкви, що ми там знаходимо, що там є, чого нема. Значить, перша частина, я її назвав богословська. Значить, всі тексти томосів 19 століття починаються з новозавітної цитати, з біблійної цитати, з Нового Завіту. І завжди в цій цитаті говориться про єдність церкви. І далі в томосах завжди в першій частині наголошується, що єдність церкви
розкривається в різноманітності помісних церков. Ну, от, до прикладу, томос про автокефалію сербської церкви 1879 року починається. Цитата апостола Павла. «Єдиний Бог і Отець усіх, який над усіма та через усіх і в усіх нас». Це послання до Єфесян. І далі зазначається, що апостол Павло тут вказує не тільки на єдність божества, але на і безкінечну різноманітність божественних дій в цьому світі. І тому, хоча усі християни є єдиним стадом Христа та перебувають в духовній єдності, але тим не менше існує розподіл єдиної церкви на місцеві незалежні церкви. І далі ключова фраза. От процитую. «Цей розподіл встановлено не тільки з причини історичної важливості в християнстві міста областей, але з причин політичного стану народів». Да, політичний стан народів. Тобто від єдності церкви поступово перехід до питання політичного стану різних народів, що і обумовлює церковні кордони. Тобто, відповідно, якщо якийсь з народів досягає політичної незалежності, це є підставою і для незалежності церковної. От абсолютно подібні думки в усіх томосах 19 століття. Рухаємося далі. Після цієї загальної такої високої, пафосної богословської частини завжди в томосі відбувається перехід до конкретної ситуації в тій церкві, про якій видається томос. Знову-таки, в усіх трьох томосах 19 століття, в цій другій частині, однозначно говориться про те, що з'явилася нова незалежна держава, там, скажімо, Грецьке королівство, Богом бережене, або Сербське князівство, або Румунське королівство. І це і є підставою для надання томосу. І в цій частині, в 19 столітті, оця друга частина, завжди вказує на певну симфонію між церквою і новоствореною державою. Оця вказівка на симфонію, певно, завжди присутня. Ну, от, наприклад, томос про автокефалію сербської церкви говорить про те, що автокефалія надається у відповідь на прохання, цитата, на прохання благочестивого, Богом утвердженого, премилостивого князя господина Мілана Обриновича IV та архієпископа Білградського та митрополита всієї Сербії Михаїла. Тут на першому місці князь, який звернувся з клопотанням, і це клопотання також підтримує і митрополит. В цьому відношенні, коли ми говоримо оце церква і держава, як це відображається в томосах 19 століття, тут, звісно, найбільш цікавий випадок специфічний – це томос про автокефалію Елацької церкви. Тому що тут по імені не згаданий ні грецький король, ні афінський митрополит Неофіт V, який на той час був. При цьому саме грецьке королівство, як таке, названо Богом спасенним та Богом береженим. А міністри грецького уряду названі благочестивими. При цьому король не згаданий і архієпископ теж не згаданий. Ну тут цілком очевидно, чому це так. Ну тому що на той момент перший грецький король, Отон I, він був католик за віросповіданням, тому в томосі він не згаданий. Згадано тільки, що він не проти автокефалії і все, але він ніяк не названий по імені. Чому не згаданий афінський митрополит, теж зрозуміло, тому що на той момент між єпархіями на території Греції і Вселенським престолом розірване спілкування. І, по суті, ці єпархії перебувають в розколі. Тому про них не названий особисто, значить, митрополит. Він не названий там ні благочестивим, ні Богом береженим. Або, по суті, переговори велися з урядом, і міністри, вони благочестиві, бо вони, значить, фактично турбуються про церкву, і в цьому теж відкривається певна симфонія, бо якби цілком нормально для Вселенського патріарха тоді говорити, що саме міністри мають право вирішити існуючі церковні проблеми. І вони цим і займаються. В цьому от якби їх благочестя проявляється, їхня турбота про церкву. Тому тут теж симфонія, але вона трішки специфічна. Далі, третя частина – проголошення про надання автокефалії. В цій частині завжди присутня оця сакраментальна фраза, що церква в таких-то кордонах визнається віднині незалежною автокефальною, їй надається право самій вирішувати всі свої внутрішні питання. Знову, ця сакраментальна фраза дуже близька в усіх томосах, формулюється майже однаково.
Але тут, що цікаво, в цій третій частині може бути, а може і не бути, вказівка на те, яким має бути в цій церкві вище церковне управління. Детально воно ніде не описується, але може бути вказано чітко, яким є вище церковне управління в конкретній церкві. Знову таки, тут Елацька церква найбільш цікава, бо Томос встановлює синодальну форму правління в Елацькій церкві. В Томосі 1850 року чітко сказано, що на чолі Елацької церкви стоїть синод, до якого по черзі мають викликатися правлячі архієреї за старшинством хіротонів. Головуючий в синоді є афінський архієпископ, і тут далі йде фраза, яку, я думаю, всі, хто трішки знає історію церкви в Росії, зразу впізнають. Тут далі сказано, що саме синод Елацької церкви визнається нашим собратом в дусі. А далі сказано, що він наш собрат у Христі. Тобто Константинопольський патріарх визнає своїм собратом не афінського архієпископа, а синод Елацької церкви. Ну, я чому кажу, що ця фраза нам має бути знайома? Тому що саме така фраза міститься в томосі 1723 року про визнання Святійшого Синоду в Петербурзі. Там так само східні патріархи говорять, що визнають своїм у Христі братом Святійший Синод. Ну, єдине, що я скажу, що синод в грецькій мові жіночого роду, тому в оригіналі там не про брата йдеться, а про сестру. Що синод – це наша сестра в дусі, наша сестра у Христі. Але в російських перекладах, значить, оскільки синод чоловічого роду, то сестра перетворилася на брата. Ну і так вже і в україномовній літературі теж пишуть, що наш собрат у Христі, хоча там реально сестра. Значить, на відміну від оцього Томосу Елацького, Томос про автокефалію сербської церкви 1879 року говорить, що духовна сестра – це вся свята церква сербського князівства, не синод, а вся церква. І далі в Томосі 1879 року там чітко прописані прерогативи предстоятеля, бо сказано, що всі правлячі архієреї в Сербії мають поминати за богослужінням свого митрополита. Натомість от в Томосі про автокефалію Елацької церкви такої вимоги нема. Там, очевидно, передбачається, що синод мають поминати, а не конкретного афінського архієпископа. От. Далі. Четверта частина – це завжди вона теж абсолютно типова. Там опис механізмів збереження єдності нової церкви з Константинополем та з іншими помісними церквами. Тут перераховується завжди один і той самий набір. Тут йдеться про те, що предстоятель або очільник синоду новопроголошеної автокефальної церкви має поминати в диптихах всіх інших предстоятелів помісних церков, має надсилати їм свої інтронізаційні грамоти і має звертатися до Вселенського патріарха та до усіх інших церков за роз'ясненнями питань, які перевищують компетенцію однієї помісної церкви. І також тут зазвичай говориться про те, що новостворена церква має отримувати святе миро у Константинополі. Єдине виключення – тут румунська церква, яка, як відомо, в 19 столітті добилася права готувати миро самостійно. Тому в томосі про автокефалію румунської церкви вимоги про отримання святого миро немає. А от Елацька і сербська церква мають отримувати миро у Константинополі. Що стосується цього п'ятого пункту, особливі положення, пов'язані з конкретною помісною церквою, то це такий опціональний пункт, який може бути, може не бути. От якраз в томосі про автокефалію Елацької церкви, там ще є цікавий пункт такий специфічний. Значить, справа в чому? Що, як я вже сказав, на той момент Елацька церква, по суті, справи перебуває поза спілкуванням з Вселенським патріархатом. І тому Томос 1850 року, він вирішує насправді дві проблеми. Перша проблема – це подолання розколу з єпархіями на території Греції. І тому це перше питання, яке в Томосі чітко проговорюється. А далі вже йдеться, що цим єпархіям надається автокефалія. Тому, оскільки значить, йдеться про єпархії, так би мовити, відокремлені, то там в Томосі перш за все говориться, що Томос відновлює канонічну єдність з цими єпархіями. Тобто, ну, по суті, якби ми зараз сказали, долає цю, значить, схізму. І в зв'язку з цим в Томосі чітко наголошується, що Константинопольська церква визнає дійсними усі хіротонії єпископів та усі таїнства, звершені у період розриву відносин.
Оце є тільки в цьому томосі. В інших томосах такого нема, бо такої проблеми з іншими церквами не було. Я тут тільки відзначу, що у практиці 20-го та початку 21-го століття Константинополь вже відокремлює оце подолання розділень і надання автокефалії. Подолання розколу і надання автокефалії зазвичай регламентується двома різними актами. Да, от, наприклад, в 1945 році спочатку був акт про подолання розколу з болгарською церквою, потім окремо надання автокефалії. Так само і в Україні. Спочатку протокол про подолання розділень, потім томос про автокефалію. А от перший томос 1850 року Ілацький, він одночасно врегульовує два питання. І долає розділення, і надає автокефалію. От, тому він теж, ну, в принципі, такий своєрідний, не схожий на томоси пізніші. Ну, і далі йдуть прикінцеві зауваги, тут такі духовні настанови для нової церкви, і дата і підписи. Ну, що стосується останнього, дата підпису, то тут я тільки скажу, що завжди підписує і патріарх, і всі члени синоду. І ще в 19 столітті могло бути так, що стоять підписи і діючого патріарха, і тих патріархів, які зараз на спокої, але перебувають у Константинополі, і можуть бути і підписи інших східних патріархів. Ну, наприклад, там томос про автокефалію Ілацької церкви підписав також Єрусалимський патріарх. От, тобто от така склалася структура, вона в усіх трьох томосах майже однакова. І от тепер подивимося, що ми маємо в томосі про автокефалію Православної церкви в Польщі 1924 року. Ну, тут зразу кидається в очі кілька відмінностей. Перша очевидна відмінність, що в томосі 1924 року оця перша богословська частина відсутня. Там немає біблійної цитати, немає оцих роздумів про єдність церкви і про різноманітність помісних церков. Ця перша частина повністю відсутня. Ну і взагалі, я б сказав, я не філолог, але як на мене, томос 1924 року загалом написаний майже без оцього пафосу, який типовий для 19 століття. О, цей пафос і всі риторичні фігури зведені до мінімуму. А найбільше цих риторичних фігур було якраз в цій богословській частині. Вона тут відсутня. Тут просто томос починається з констатації факту, що, значить, що до нас звернулися, значить, православна церква в Богом береженій державі Польщі з проханням затвердити свій автокефальний устрій. Все, там якби просто чітка, проста констатація факту. Далі, друга очевидна відмінність, що в томосі 1924 року повністю відсутні згадки про польську державу та про польський уряд. Тобто ось нічого, ніякої симфонії, ніяких натяків там на взаємодію між світською церковною владою, значить, тут нічого цього нема. Йдеться виключно про те, що цей документ адресований церковним ієрархам. Влада ніяк не згадана. І що цікаво, що в всіх томосах 19 століття приводом для надання автокефалії завжди оголошувалося відновлення державності. Да? Тобто з'явилась нова держава, це підстава для автокефалії. В цьому томосі про це не йдеться взагалі. І тут третя особливість, що причина, з якої Константинопольський патріарх надає автокефалію православній церкві у Польщі, формулюється зовсім по-новому. Тут йдеться не про відродження незалежної польської держави, цей факт взагалі обійдений мовчанкою, що от відродилася польська держава. Натомість тут вміщено оцей специфічний опис церковної ситуації в Польщі, точніше опис специфічної ситуації. Опис нормальний, але ситуація специфічна. От, про що йдеться? Йдеться про 1686 рік, про те, що Київська митрополія, до складу якої раніше входили єпархії в Польщі та Литві, відокремилися від Константинопольського патріархату, цитую, не у згоді з законними канонічними приписами, кінець цитати. От, і що після приєднання Київської митрополії до Московського патріархату не були виконані приписи, цитата, щодо повної церковної самодостатності Київського митрополита, кінець цитати. Тобто Константинопольський патріарх, врегульовуючи церковне питання у Польщі, посилається не на політичні зміни в регіоні і не на факт відродження польської державності, а на свої давні канонічні права на єпархії в Польщі та Литві. Далі, ще одна особливість.
Це те, що в Томосі 24-го року з'являються нові декларації особливого самоусвідомлення Константинопольського патріархату, яких в 19 столітті ми ще не бачимо. Ну, наприклад, в Томосі говориться, що вселенські патріархи мають канонічний обов'язок, цитата, піклуватися про святі православні церкви, які знаходяться у скруті. Тобто, що це особливий канонічний обов'язок Вселенського патріархату. Ну, в 19 столітті таких формулювань ми в Томасах не знаходимо. Ну, знову таки, тут виходить так, що польська церква перебуває в скруті і тому звернулася до Вселенського патріарха. Ну, яка саме скрута мається на увазі, з Томасу зрозуміти неможливо. Тут вже простір для тлумачень може бути досить широкий. Можливо, це вбивство митрополита Георгія, а можливо, це складні взаємини там, не знаю, з католицькою церквою, а можливо, це неможливість у підкоренні московському патріарху, це можна тлумачити як завгодно. Але от вона в скруті, і саме ця скрута дає підставу Константинополю діяти. От, ті частини Томосу, в яких проголошується автокефальний устрій церкви у Польщі, і де вказуються механізми збереження єдності з іншими помісними церквами, вони формулюються повністю традиційно, але і тут є одна особливість, вкрай промовиста. Це ще раз одна така декларація особливого самоусвідомлення константинопольських патріархів, бо тут після звичайної вказівки на те, що варшавський митрополит має звертатися до Константинопольського патріаршого престолу з питань, які виходять за межі юрисдикції окремо взятих автокефальних церков, от після цієї фрази в Томосі додається, що саме через Константинопольський престол здійснюється спілкування з кожною єпархією православних єпископів. Тобто, тут виходить так, що авторитетну думку інших помісних церков польська церква може отримати тільки через Константинопольського патріарха, бо він забезпечує спілкування всіх помісних церков. Тобто, якби Вселенський патріарх тут підноситься над іншими церквами, і знову таки в Томасах про автокефалію Вілацької, сербської, румунської церков ми подібних думок не знаходимо. Там якби йдеться завжди про те, що звертатися до нашого престолу і до інших церков, щоб отримати авторитетну думку. А про те, що тільки через нас ви можете від інших церков отримати думку, там такого ще немає. Отже, підбиваючи підсумок, можна сказати, що Томас про надання автокефалії православній церкві в Польщі з одного боку написаний абсолютно в традиції, яка сформувалася в 19 столітті, але разом з тим в ньому є очевидні новації, які стають типовими для більш пізніх томасів. Ну, зокрема, в томасах про автокефалію албанської церкви, болгарської, грузинської, чеських земель та Словаччини – так само, як і в Томосі 1924 року, вже відсутні вказівки на будь-яку симфонію церковної світської влади. Ці всі Томоси видавалися вже церквам в межах держав, де або панують інші конфесії, як там іслам в Албанії, або при владі перебувають атеїстичні уряди, як там уряд Національного фронту в Болгарії. Тому тут вже ні про яку симфонію не йдеться. В цьому відношенні, до речі, цікаво подивитися на Томос про автокефалію Православної церкви України, бо, як на мене, це певний ренесанс симфонії. От, бо вона ніби зникла вже в 20 столітті. А тут знову йдеться про те, що Томос надається у відповідь на прохання і державних, і церковних керівників, причому сказано, що вони пліч-опліч з народом і суголосно з давніми його проханнями звертаються до Вселенського престолу з проханням про автокефалію. І тому Томос надається, ну, як ви всі знаєте, і очільнику Православної церкви України, і президенту України, який прямо по імені прописаний в Томосі. Ну, до речі, отак поіменно писати очільників держави після 19 століття не писали. Да, вони згадуються тільки в 19 столітті, там благочестивіші, так сказати, Богом бережені, там, значить, князі, королі і так далі. От, значить, Петро Олексійович тут традицію відродив певним чином. От, і ще одна особливість Томосу 24-го року – це якраз демонстрація Вселенським патріархатам у цієї своєї виняткової ролі у світовому православ'ї. В наступних томосах 20-го, початку 21-го століття подібні заяви стають вже звичайними, і, до речі, вони стають все більш амбітними в наступні роки.
І певним їх логічним завершенням знову-таки є томос 2019 року про автокефалію Православної Церкви України, де йдеться про те, що Православна Церква України, так само як і інші патріархи та предстоятелі, має визнавати, цитата, головою святіший апостольський і патріарший Вселенський престол. Тобто тут вже чітко сказано, що патріарший престол у Константинополі є главою усіх інших помісних православних церков. Отак амбітно в 19 столітті, звісно, Константинополь не формулював свою роль у світовому православ'ї. Отже, томос про автокефалію Православної церкви в Польщі є важливим джерелом для розуміння і розвитку системи помісних православних церков, і внутрішнього розвитку Константинопольської церкви, і особливих взаємин між Вселенським престолом і Київською митрополією. Дякую за увагу. Дякуємо, Володимире Вікторовичу, за надзвичайно цікаву презентацію і аналіз текстів томосі. Я лише зауважу, що в нас чомусь перекладають дуже часто назву документу як патріарший синодально-канонічний томос. Але якщо ми читаємо грецький оригінал, то там є просто патріарший і синодальний томос, і є сучасний переклад саме з грецької на українську мову, який здійснив отець Кирило Говорун. І, на жаль, більшість зараз з українських істориків продовжує цитувати ще текст томосу, опублікований в мартирології. Так, і чи є запитання до... Ну, я коротко хіба що репліку, якби, яке з'єднало б. Я дякую теж Володимиру Вікторовичу за таку систематизацію. Насправді, я коротку репліку, яка може зв'яже ці. Насправді, в аналізі, які ситуації, які посилало польське представництво при Високій Порті, так і йшлося, що насправді, що їх і обурювало, що патріарх Милетій взагалі не сприймає цю всю ситуацію як те, що він має домовитися про щось з польським урядом чи ще якось. Він сприймає цю ситуацію, що його мають, що він є тут третейський суддя між конфлікті між польською церквою і російською, і тільки від нього залежить рішення. І він хоче тільки, щоб уряд забезпечив йому цей медач. Тобто, насправді, хоча томос отриманий за патріарха Григорія, всі його основні параметри напрацьовані за Милеті. Дякую. Чи є ще запитання до Володимира Вікторовича? Можна підняти руку, є така опція в Zoom. Якщо немає, то, можливо, тоді одразу переходимо до наступного доповідача. Роман Висоцький, доктор габілітований, професор Інституту історії Університету Марії Кюрі-Скодовської в Любліні. Тема його доповіді – сучасне сприймання та уявлення про роль Томосу 1924 року в автокефальній православній церкві в Польщі. Ми дуже дякуємо доктору Висоцькому, що ви знайшли час, попри напружений графік, і приєдналися до нашого круглого столу. Я дякую за запрошення. Маю надію, що мене чути і видно мою презентацію. То я зараз попробую ще її трошки інакше показати, бо, здається, вона не видна. Не видно її на повному екрані. Ще раз. Дозвольте мені. Ні, видно, видно, не переживай. Видно, видно, так? Це гарно видно. Так. Окей. Якщо видно, то тоді чудово. Моя тема, я попробую не затягати часу, бо вона має не така складна і не така довга, як ті питання, які були в тих попередніх доповідачів, правда, тих темах, які заторкали трошки інші питання. А підняти проблему сприйняття уявлення про роль Томосу 24-го року в сучасних умовах православній церкві в Польщі. Все ж таки, коли навіть говорити про сучасні умови, треба повернути до перелому чи злому 80-х і 90-х років, коли наступаємо, ми свідками кінця
комуністичного режиму в державі. В 90-х роках, тих перших роках побудови в зовсім інших умовах функціонування церкви, ніхто не звертав по великій мірі уваги на це питання. Воно не було суттєвим, тому що важливе було те, що церква була спроможна вижити в умовах комуністичного режиму, а все ж таки післявоєнний період – це величезна трагедія, якщо говорити про умови, в яких вона є примушена функціонувати. Натомість, ну, все ж таки, коли починається проблема, може не починається проблема, але коли починають говорити про історію церкви, з'являється питання, як дивитися на своє минуле. І тут з'являється серйозна проблема, тому що, як відомо, дві традиції, два періоди, або навіть три, з пункту політичного бачення того, в яких умовах церква мала функціонувати. Для тих, які жили в комуністичний період, думати про те, що це Константинополь був тим осередком, який надавав автокефалію, розуміло, можна було думати, натомість треба було усвідомлювати те, що над офіційними заявами маємо тут ще нагляд ззовні, і все ж таки та свобода, вона тут не функціонувала. В 90-х роках все зміняється. Натомість, оскільки на початку маємо фактичну маргіналізацію проблеми, пізніше дискусію про таку коротеньку дискусію, а взагалі може навіть її відсутність про це, як ставитися до тих подій з 1948 року, коли представники церкви з'являються в Москві, вони примушені скласти заяву, що вони відрікаються від автокефалії, і Москва надає ще раз автокефалію. Ну і спроба переосмислення. Такі спроби, вони починаються вже на початку 90-х років. Один з прикладів. Книжка, яка стала такою основою для побудови уявлення про історичне минуле церкви. Як треба було б на це дивитися? Я тут дозволю собі показати один з таких виразків тексту, який відноситься до того, як треба було б дивитися на історію церкви. Тобто тут заява про те, що процес надання автокефалії, він почався в 22-му році, а завершився в 48-му році, коли автокефалія була визнана московським патріархом останнє, тобто вже всі церкви тоді визнали незалежність, хоча зрозуміло, автокефалію проголосили в 20-х роках. І ця теза, по суті, вона в невеликих змінах вона буде надалі функціонувати. Але серед кого, коли говоримо про взагалі про те ставлення церкви, то може краще говорити про середовище, яке функціонує. В умовах такої невеликої церкви все ж таки це середовище теж не є великим. По суті, маємо дві групи, які будуть заявляти або будуть тим джерелом інформації, такої, яка буде, по суті, теж віддзеркаленням позиції глави церкви, але на завершення. По-перше, історики-священники, які мають підготувати підручники, мають свою уяву про історію церкви, так як би хотіли показати церква зараз, і історики церкви. Тобто професійні історики, які працюють в університетах, пов'язані з церквою і досліджують її минуле. Тут трошки таке перепутання буде функціонувати, але воно перепутання тих груп, але воно, по суті, теж і зрозуміло. Перші спроби дійсного вивчення питання автокефалії, чи цієї дороги, шляху до автокефалії в Польщі, вони почалися завдяки роботам професора Маріана Бензе, який
займався історією, вивчав історію церкви. І одна з його книжок, яка саме заторкнула цієї проблеми, яка з'явилася майже 20 років тому назад. Висновки автора, по суті, дві. Перша визнає тому 24-го року, як це, як і є канонічною підставою автокефалії Православної Церкви в Польщі. Але одночасно не відкидає однозначно питання цього, що сталося в 1948 році, тобто не зовсім сказавши, що, наприклад, цей акт не має жодного значення. Наступні роки – це своєрідні зміни, оскільки професор, отець професор, тому що професор Бенза був священником, дав початок таким дослідженням, то вже напередодні взагалі святкувань чи підготовки до століття річниці отримання Томосу, з'являються інші позиції. Один з прикладів таких наукових видань і теж заяви про якусь зміну, це є книжка єпископа Супрацького Андрія Бурковського, який спробував ввести до наукових досліджень грецькі джерела. Наскільки це вдалося, це, зрозуміло, відповідає теж умовам, в яким йому було треба працювати. Але одночасно тут наступний цей вирізок з його книжки, як доказ те, що не тільки я намагаюся цитувати, а справді це там знаходиться, це те, що він пише про мету своєї роботи. Тобто метою є дослідження і представлення процесу автокефалії Православної Церкви в Польщі та продемонструвати канонічність процедури, ініційованої урядовими колами за згодою церковної ієрархії. І цього буде дотримуватися. Книжка не продовжує аналіз подій після 27-го року, тому вона тільки зосереджується на питанні Томосу 24-го, як визнається як канонічний, як основа для сучасного юридичного стану церкви. Приклад особи, яка щоправда, що вона не повинна з'явитися, але так вклалося в тій презентації. Професор Антоній Міронович. Це сільська людина, яка все життя займалася історією церкви. Його видання, по суті, так як це перше, яке започаткувало, як вона говорила, як перше запрезентував, з'являється часто за підтримкою православної митрополії. І тут його одна найновіших робіт, тобто про шлях церкви до автокефалії у 24-му році. Книжка так само не виходить за період Другої світової війни, вона докінчається на міжвійному періоді, тобто піднімає цю проблему, яку підняв і єпископ Андрій. І, по суті, вона стоїть на позиціях, що цей Томос, він справді є основою правного стану церкви в Польщі. Інший приклад, так само історика-священника Стемпи, які в своєму підручнику про історію православної церкви в Польщі згадує про саме акт надання автокефалії в 24-му році, а це ті події з 48-го, це лише підтвердження того, чого російська церква не могла зробити з огляду на обставини, в яких вона знаходилася раніше. Така позиція, яка по великій мірі вона співграє, співзвучить з тим, що було заявлено ще на початку 90-х років. І те, що є, по суті, основне. Неважливі ті позиції, які з'являлися, ті ставлення чи публікації, які з'являються, пов'язані з самою церквою, по суті, вони мають значення, з огляду на мою тему, виключно тоді, коли вони не відповідають
позиції чи підходи церковних кругів до питання автокефалії. Тому що поза тими публікаціями ми маємо чимало інших публікацій, яких автори пов'язані з зовсім іншими кругами, які зовсім інакше можуть дивитися на це питання не завжди в спосіб такий однозначний, навіть багато різних підходів, не завжди визнаючи, що саме Томос 24-го року – це основа юридична, правна для функціонування нинішньої церкви. Але, по суті, найважливіші проблеми то з'являється саме, чи найсуттєвіше є, це яку позицію має глава церкви, тобто митрополит Сава в контексті історії. Він з кінця 90-х років очолює церкву. Я тут дозволю собі дати два приклади його висловів на питання, який є його підхід до питання автокефалії. Перше – це його вступ до згаданої вже вище книжки професора Мироновича, коли він пише про це, що автокефалія була надана на основі Томосу 24-го року, а рішення Російської православної церкви 48-го року – це лише визнання стану, який російська церква не могла визнати раніше з огляду на комуністичне поневолення. Така позиція, можна сказати, є послідовна в його заявах. І друге, це в ході урочистих святкувань в серпні біжучого року, коли на праздник Спаса він в своїй проповіді говорив про це, що якби підтвердив це саме. Тобто канонічність Томосу або канонічний стан на основі Томосу і як важливий елемент цього, як треба дивитися на позицію церкви. На тим можна було б завершити, але я б хотів додати тут один елемент дуже важливий, тому що в такому середовищному церковному серед вір'ян поширюється брошура, яка була надрукована у 24-му році в трьох мовах – польській, українській і англійській, яка була надрукована з благословіння митрополита Сави, яка, по суті, є такою спробою короткої презентації і історії церкви, і питання автокефалії. І тут один з фрагментів, який описує те, в який спосіб намагається інтерпретувати саме це питання тому, що 24-го року його оприлюднення в 25-му році і цього, яка є позиція московської церкви. Тобто, по суті, це відповідає тих ранішим заявленням церкви, тут нічого не міняється, тобто невизнання подій 48-го року як надання автокефалії, а лише на визнання того стану, який вже в церкві є. Які висновки? Загальне збереження позиції протягом щонайменше двох десятиліть. Офіційне поменшення подій 48-го року, тобто невизнання цього за акту за надання автокефалії. Ну і те, що в справжній момент, коли церква стає автокефальною, це події 24-го, 25-го років. Причому, навіть якщо говоримо про збереження, то треба пам'ятати, що в сучасних умовах все ж таки церква зберігає диптих в московському варіанті. Дякую. Думаю, що 15 хвилин дотримався регламенту. Дякую вам, пане професоре. Одразу бачу, що є запитання від Володимира Буреги.
В мене не запитання, а просто невеличка репліка. Ну, справа в тому, що оця позиція, да, що отримання автокефалії – це не одномоментний акт, а це певний процес, який починається умовно у 24-му році і закінчується в 48-му. Абсолютно таку саму позицію в 90-ті роки, ну, точніше, кінець 90-х і 2000-ні декларувала Православна Церква в чеських землях і Словаччини, бо вона стикнулася з аналогічною проблемою, бо є московський томос або грамота патріарха Олексія I 1951 року і томос патріарха Варфоломія 98-го. Ну і якби їм треба ці два акти між собою якось узгодити, я от перебуваючи в Празі, прям дослівно чув те саме, що це процес набуття автокефалії, він у нас почався от ще з 1951 року і набув свого закінчення логічного в 98-му, коли нас, як автокефальну церкву, визнав Вселенський Патріарх. Ну, справа в тому, що ця точка зору, вона дипломатично зрозуміла, але якщо взяти тексти цих томосів, да, що польської церкви, що чеських земель і Словаччини, то можна побачити, що в цих же ж томосах ніколи не йдеться про визнання того, що було раніше. Там же нема, що там що московський патріархат визнає автокефалію, яка була надана раніше. Ні, там навпаки, надається. Так само і в томосі патріарха Варфоломія 98-го року, там прямо сказано, що те, що було раніше, було не у згоді з канонами, а тепер ми надаємо канонічну автокефалію. Ну, але для самих помісних церков, от в Польщі, в Чехії, Словаччині, це певна така якби дипломатична позиція, щоб уникнути конфлікту із Вселенським патріархом і з російською церквою. Вона якби внутрішньо зрозуміла. Дякую. Так. Андрій Стародуб. Да. Дякую пану професору Висоцьку за доповідь. Я тут теж таке невелике якби доповнення до цього всього, тому що я колись я навіть писав рецензію на цю на одну із згаданих книжок, на книгу тоді архімандрита Андрія Борковського. Там теж є, до речі, і все те ж саме, і ще один із підваріантів цього твердження, там є рецензентом є митрополит Сава. І от він більш розлого, детально там розповідає якраз цей момент, який, як він вважає, чи як це вважається, це узгоджує акти 24-48 року. І тут є цікавий момент, що для того, щоб їх узгодити, доводиться вдаватися до дуже цікавої міфології, яка суперечить фактам. Тобто, чим відмінність між тими прикладами, які ви назвали, і цим прикладом, де митрополит Сава якраз в книжці про грецькі джерела. Він там детальніше зупиняється на питанні про патріарх Тихон, поневолений і все це. І дуже, це дуже видно, тому що ну, дуже суперечить фактам, тому що патріарх Тихон з усією очевидністю не діяв під в питанні польської автокефалії під дією там примусу чи радянської влади. Так само в 48-му році рішення про автокефалію зі всією очевидністю прийнято не московським патріархатом, а державними чинниками із певних цих міркувань. І ось чим розлогіший коментар на цю тему з боку священного начальства, тим хисткішою виявляється оця позиція, коли нібито в нас є автокефалія з 24-го року, вона якась була неповна, от там, я вже зараз не згадаю, ну буквально десь так, неповна автокефалія. А в 48-му році вона стала повною, тому що її цей, оця якийсь такий мені не дуже зрозумілий концепт неповної автокефалії. От яка в 48-му році раптово стала повною. Дякую. Чи ви хотіли би відреагувати на... Ну, я зрозумів, навіть треба відреагувати. Я думаю, що деяких справ ми не можемо тут мішати, як і по суті є. Якщо собі глянемо в документи 20-х років, в моменті, коли польська церква отримує, чи церква в Польщі отримує автокефалію, то саме починаючи з 24-го року йдуть переговори між хоча б урядовими чинниками, владою,
про це, і про це говорять так само, говорять в церкві, що завершення процесу – це завершення, коли всі церкви, по суті, визнають цей стан. Якщо шукати прикладів, то можемо подивитися, наприклад, хоча б зараз Македонської церкви, яка є ситуація її в цьому стані, коли вона не знаходиться в диптихах. Тобто деякі визнають, а по суті проблема не є завершена. І це, хоча б питання, чому проголосили щойно в 25-му році офіційно Томас, а не в 24-му році після того, коли він був підписаний. Тому що хоча б вели переговори про те, щоб інші церкви так само визнали це рішення патріарха Константинополя. Ну, це ж зафіксовано в документах. Я розумію, що це така своєрідна діалектика, щоб продовжити в часі визнання. Натомість, ну, такий є просто підхід. Моє завдання було те показати, як це показується від середини, як це виглядає. Тому що незалежно від тих питань Томасу, є питання, ну, церковного устрою, як функціонує церква всередині, за якими вона принципами функціонує, що є юридичною базою для такого функціонування. Ну і тут я саме згадав про цей диптих, який з'являється як важливий елемент, тому що в цьому диптисі як остання церква, це церква американська функціонує, в яких інших, хоча б Константинополя, немає, правда? Вона не функціонує там. Тобто, і тут маємо серйозні проблеми, які з'являються. Натомість, взагалі, сприйняття, чи автокефалія – це надання виключно через один акт, чи підхід взагалі глави церкви, який вважає, що повинні міняти систему взагалі по відношенню до того, в який спосіб має бути, які церква має отримувати автокефалію. Дякую. Я єдине хотів би звернути увагу на те, що цей диптих митрополита Сави не зовсім московський, тому все ж таки в російській православній церкві спочатку поминається албанський предстоятель, а потім вже варшавський митрополит. Все ж таки Варшава... По суті, так, я погоджуюся. Так, тут вже варшавський диптих, я б його так назвав. Ну, так, ну, зовсім 100% московським, бо тут якраз розбіжність. Хто, і завжди на міжправославних зустрічах виникають питання, хто має стояти, чи варшавський, чи албанський, хто перший. Як при співслужінні завжди цей нюанс виникає, і мені здається, що це теж показник, що варшавські митрополити вважають, що першим має поминатися варшавський, а потім албанська церква. Ну, це ж пов'язане хоча б з цим питанням визнання через церкви, так, правда? Так. І тут якби мало би це функціонувати. Мені я би в дужках це слово московське тут дав попросту, тому що це на прийняття якоїсь схеми комуністичніше період, правда? Натомість я погоджуюся з тою заувагою. Дякую. Дякую, пані Ірино. Коротке у вас репліка чи запитання? Я перепрошую, я ніяк не можу знайти цю долоньку в меню, яка піднімати руку, тому фізично піднімаю руку. Чесно кажучи, у мене запитання до пана Романа. В зв'язку з колізією того, що Томос 24-го року був виданий Константинопольським патріархатом, а витяг з протоколу засідання Синоду Московського патріархату, у вас там було написано 22 червня 48-го року, то яким чином обидві речі узгоджуються з точки зору формування диптиху? Вони що, одночасно існують? Чи хтось пояснював ці речі? Цей 24-го року нібито сам по собі існує, його ніхто не скасовував. А Московський патріархат, є ж ця виписка, да? Слушали, а на предоставлення автокефалії Польської православної церкви. Постановили предоставити автокефалію Польської православної церкви. Там буквально два речення у тому витягу, але виходить, що вони мають однакову вагу для формування диптику. Дякую. Ну, треба пам'ятати про це, що в існування церкви православної в Польщі немає, мав так, правду сказавши, такої ситуації, що маємо послідовне продовження юридичного стану. Тобто міжвоєнний період – це міжвоєнний період. В час Другої світової війни маємо зовсім іншу складну ситуацію, як інакше виглядає, а після війни, ну, на жаль, тут цей вписується елемент на початку, пов'язаний з питанням того, що перебирається в 48-му з Москви,
Але далі ті церкви, які будуть визнані, вони вже будуть формульовані за іншими правилами, про які ми, про що ми просто говорили. Хто визнає, наприклад, в якій черзі церкву. Так повинен формально він бути побудований. Дякую. Так, вже мусимо рухатися далі, тому що в нас ще є дві цікавих доповіді. Власне, Ірина Миколаївна розповість про негативне ставлення до Томосу Московського патріархату та УАПЦ. Мікрофон. Чуємо. Так. Дякую за можливість виступати в вузькому товаристві шановних професіоналів. Тут не знаєш іноді, що приємніше, виступати перед широким загалом чи навпаки серед рідкісними поціновувачами і фахівцями. Але дякую за таку можливість. Значить, у мене 15 хвилин, так? Так. Добре, щоб не перебирати час. Значить, зразу скажу, що я тривалий час, ну, скажімо так, набридала ректору Київської православної богословської академії протоиерею Олександру Трофимляку, принагідно для того, щоб, будучи на фонарі, знайти будь-які можливості отримати зображення, що завгодно, те, що стосується 24-го року. Тому труди КПБА за 2024 рік, ну, ми так уже домовилися, що вони там розмістять світлини відповідні. Я не знаю, чи буде блаженніше митрополит Епіфаній вміщувати своє слово. Ну, принаймні, була така розмова. Я туди написала досить розлогу статтю, яка стосується, ну, там теж є і про Московський патріархат, і про реакцію УАПЦ в Києві 1926 року. Але я там намагалася викласти ті обставини, які спонукали буквально оцей чотирикутник, який опинився втягнутим в справу отримання спочатку прохання, про що сьогодні Андрій Вікторович розказував, потім власне реалізації і самі обставини політичні в самій Туреччині, наскільки це було можливо для викладу. Тому в кількох словах викладу зараз. Значить, що мене зацікавило? Тут же ж виходить так, що звернення польського уряду. От у нас сьогодні відсутньо протоієрей Михаїл Юсифчук. Його страшенно цікавило питання діяльності українських урядів на території Польщі. І він вважає, що сама ця діяльність, в тому числі міністра Івана Івановича Огієнка і присутність Петлюри в певний момент, нібито повпливали на саму позицію польського уряду. Да, я теж... Те, що подано ним в архівних довідках, він це публікував у збірці «Православ'я» за 2023 рік. Вважаю, якщо не сумнівними, то принаймні сильно притягнутими. Тому що я не впевнена, що, наприклад, Симон Петлюра чи Іван Огієнко, які сиділи в Тарнові в готелі «Брістоль», от Огієнко там ще сварився за оплату цього номера, номер 6 в готелі «Тарнов», вже так серйозно зберігся цей документ, він так сильно на це впливав. Що мені здалося цікавим з точки зору того, що сам цей документ з'явився, не сам цей документ, а інтерес до нього з'явився до століття. Ми пам'ятаємо, що в радянську добу саме слово «Томос», чесно кажучи, саме по собі було не дуже зрозумілим, і тому годі шукати там якоїсь історіографії, якихось пояснень. І виходить так, що зацікавленими сторонами виступали в Польщі, це був польський уряд, для якого принципово важливо було відірватися геть від Москви, скажімо так. Я так трошки примітивізую, але це зрозуміло, що геть було від Москви, тому що поляки, очевидно, не забули ні 1795 рік, ні 1830, ні 1863, ні інші вияви. І тому в 1918 році було зрозуміло, що швидкість їхнього відходу від Росії, в тому числі в питаннях православної церкви, буде невідворотна. І закладниками цієї політики стали той, що трагічно загинув митрополит Варшавський Юрій Ярошевський. Причому, розглядаючи ці проблеми, не знаю, можливо, Андрій Вікторович Стародуб краще відповість на це запитання, але для мене залишається незрозумілим, яким чином Ярошевський збирався вирішити проблему, коли його патріарх московський і рішенням синоду, я не буду зараз перераховувати накази відповідні, обтяжувати вас, так сказати, подробицями, його в серпні 1921 року саме патріарх Тихон призначає на посаду митрополита Варшавського.
І він же змушений вести перемовини з польським урядом про те, що він, будучи митрополитом, призначеним московським патріархом, змушений вирішувати цю проблему і відповідно брати участь у процесах надання автокефалії. Тобто його, очевидно, десь на якомусь моменті мало розірвати просто між двома протиборчими силами. Цікавим залишається позиція самої Туреччини, де опинився квартал Фанар, в контексті того, що перший президент Туреччини, який до того командував військами і був причетний до повстання відповідно потім відповідної війни, ну так згадали там грецько-турецькою. Ну да, там така війна була, так звана Малоазійська катастрофа і намагання знищити взагалі сам квартал Фанар. Йдеться про першого президента Туреччини Мустафа Кемаля Ататюрка, 1900, там вказують 22-й рік виборів, до його смерті 1938 року. Мене також зацікавила низка самих константинопольських патріархів, які в контексті оцієї турецької політики дійсно стояла проблема вигнати всіх греків, ну там не тільки греків, там йшлося і про вірмен з території Туреччини, за умови, якщо вони не стануть, так сказати, турками-націоналістами, вивчать турецьку мову. Це ж стосувалося і турецьких євреїв. І в цьому контексті Фанар справді мав зникнути. Найбільше постраждав, значить, отут Константинопольські патріархи, це Милеті IV Метаксакіс, Григорій VII Зервудакіс, найбільше постраждав цей Костянтин VI, яко, наскільки я зрозуміла, там була величезна проблема з випискою йому турецьких документів про турецьке громадянство. Він 43 дні пробув патріархом, звертався до Ліги Націй, до прем'єра грецького уряду, де він сидів у Греції, Міхалідіса. Але там теж, як зараз в Україні, висловили глибоке занепокоєння і нічого йому не відповіли, зокрема Ліга Націй. І тому тільки за наступного Константинопольського патріарха Василія III Георгіадіса у 25-му році ситуація якось уже, так сказати, заспокоїлася, і квартал Фанар, ну скажімо так, залишився на своєму місці. І виходить, що з одного боку був польський уряд і два митрополита, Юрій Ярушевський, поки він був живий до 8 лютого 1923 року, а потім уже митрополит Діонісій Валединський. Принагідно скажу, що, нагадаю, отой абзац в томосі 24-го року, який стосується 1686 року, до речі, він же і увійшов потім в канони Першого Всеукраїнського собору УАПЦ 21-го року, саме цей абзац, який з помилкою, вони чомусь написали 1885, там ще така ремарка стоїть, що це помилкова дата. Розумієте, пізніше з'ясовується з цієї брошури про подорож Діонісія по святих місцях Сходу, що саме він був автором подачі цієї історичної довідки, яка пізніше увійшла в цей том. Отже, Діонісій, так сказати, був в курсі цієї проблеми, і вони потім сумлінно вписали, окрім тієї схеми, що Володимир Вікторович Бурєга запропонував, справді, да, вона відповідає цій градації. А оця вставка якраз і стосується історичного уточнення. Тому іще двома сторонами цієї проблеми виступили. Що цікаво, обидва були категорично проти, це московський патріархат. Ну, відомості про реакцію російського соціалістичного уряду РНК у мене просто немає. Я боюся, що в радянській добі реакція на такі документи навряд чи взагалі могла б існувати. Ну, точніше, РНК, Раднарком на чолі з Ленін, ні, ну там вже Ленін 23-24, це вже не він був. Але якось реагувати на такі речі навряд чи б вони зробили. Те ж саме стосується українського радянського уряду. Але Московський патріархат і Українська автокефальна православна церква, зокрема лист Всеукраїнської православної церковної ради, де першим підпис стоїть митрополита УАПЦ Василя Лепківського, тому я вважаю, що, скоріше, йому можна, так сказати, теж адресувати, були категоричними противниками, абсолютними противниками. Щоправда, з різних причин. Московський патріархат і УАПЦ. Ну, зупинятися на джерелах історіографії навряд чи є сенс під час круглого столу. Скажу зразу, що справді виявилося, що таких досліджень, на жаль, дуже мало, і тому я дуже тішуся, що сьогодні можна почути фахівців, особливо шановного пана Романа Висоцького. Це справді було дуже цікаво почути, що взагалі в Польщі існує як реакція на
на цю проблему. Я керувалася тим, що опубліковано в Мартирології українських церков. Ну, це відома книжка, видана з благословенням тоді ще митрополита УГПЦ Мстислава Скрипника. І також фотографії російськомовного тексту Томосу, який був опублікований в Варшаві. Ну, мене він, в принципі, влаштував тим, що я там не помітила якихось великих, ну, фальсифікацій, розходжень там і так далі. Значить, переходячи до, власне, самої проблеми, слід сказати наступне. Ну, перераховувати, що думати самі константинопольські патріархи в умовах тих, що Мустафа Кемаль Ататюрк справді виглядає так, що задався цією метою ліквідувати взагалі присутність греків ширше християн, які б не були турецькими патріотами і націоналістами. І тому, подаючи весь перелік всіх константинопольських патріархів, які тим чи іншим чином виявилися причетними до спочатку перемовин формування цього томосу, потім підписання томосу, тому що виходить так, що за одного підписали, а вручили врешті-решт самі. Да, багато всі сказали, що урочистості з цього приводу сталися 16-19 вересня 1925 року, коли приїхала делегація вельми представницька, як на той час. І сам Томос було вручено в Кафедральному соборі в Польщі. Значить, аналізувати текст Томосу в даному товаристві не вважаю за потрібне, через те, що ну, тут присутні люди, які, можливо, ще й мене можуть, так сказати, навчати. Значить, якщо говорити про московський патріархат, то в нас є тільки сліди того листування, вже дійсно з Діонісієм, тому що я не знаю, чи існує листування, наприклад, святішого патріарха московського Тихона з Юрієм Ярошевським, мені про це нічого не відомо, можливо, у когось є відомості. Але листування далі тривало з місцеблюстителя московського патріаршого престолу Сергія Страгородського вже з Діонісієм. Причому Діонісій намагався пояснити, судячи з цього листування, чому він, ну, вважає чинним цей томос як актовий документ цієї церкви. Натомість митрополит Сергій абсолютно обурюється тим, що ви що, себе серйозно вважаєте, ну, повноцінною автокефальною церковою сестрою тільки на підставі цього документа. І наскільки я розумію, надалі московський патріархат до 48-го з одних причин, а після 48-го року з інших причин, в принципі, цієї автокефалії визнавати і тим більше шанувати не збирався. Ага. Ще кілька хвилин. Значить, ставлення Всеукраїнської православної церковної ради на чолі з митрополитом Василем Лепківським, зразу можна сказати, що воно було абсолютно і категорично негативним. Я зараз встигну зачитати тільки кілька цитат. Значить, 13 лютого 1926 року ВПЦР в Києві надіслала Царгородському патріархові Василію III Георгіадісу текст послання Всеукраїнської ради до його блаженства, саме не до його святості, до його блаженства Царгородського патріарха, патріарха Василія III. Там був протест проти антиканонічних, антицерковних, ворожих і дуже шкідливих для православного українського народу вчинків, кінець цитати. І проголошено наданий Православній церкві в Польщі Томос від 13 листопада 24 року нікчемним. ВПЦР наголошувало на визнанні чинності тільки тієї автокефалії, яка була проголошена соборно у АПЦ 1921 році. І вважала, що, цитата, український народ буде єднатися тільки під прапором тієї автокефалії, яку було проголошено в Києві. ВПЦР також висловили вимогу, щоб православні українці в Польщі єднались тільки під верхністю у АПЦ. Значить, в посланні висловлено протест, цитата, з приводу цих вчинків Царгородської патріаршої організації, саме так, проголошених від імені вашого і вашого попередника, Всеукраїнська православна церковна рада висловлює цій організації в вашій особі рішучий протест. Тому що український народ зараз визволяється і єднається в свою вільну Христову сім'ю. І перш за все, самий факт затвердження Царгородським патріаршим престолом в лапках автокефалії Православної церкви в Польщі, канонічне від вашого імені проголошення її, є прямим порушенням канонів святих отців. Далі вони нараховують відповідні правила всесвітніх соборів. Я не буду їх перераховувати.
І сказано далі, православна церква в Польщі ніколи царгородському патріаршому престолу не підлягала. А як зазначено в тому, що патріарха Григорія, вони чомусь його Григорієм IV називають, а не Григорієм VII, не знаю чому так в тексті, належала до цілковитої автономії київського митрополита, цебто української церкви. Далі вони знову наполягають на 1685 році, що мене здивувало. Я вже казала, що в канонах вони вказують 685, а не 86. І в листі вони знову повторюють 85 вперто, коли тільки було обрано Гедеона Святополка Четвертенська, а делегація вже ж була в 86-му. Значить, вони згадують Діонісія IV і кажуть, він продав її в неволю московському царському уряду. І далі говориться про те, що православна церква в Польщі в 685 році до останніх часів не підлягала не царгородському патріархові, ні румунському митрополиті, ніякому іншому церковному зверхникові. Так, треба завершувати. Значить, завершуючи свій виступ, щоб не перебрати час шановного товариства, слід сказати наступне. Виходило так, що на території вже сформованого Радянського Союзу і московський патріархат в особі місцеблюстителя митрополита Сергія Старгородського, і Всеукраїнська православна церковна рада на чолі з митрополитом ОПЦ Василем Лептівським з різних причин, але були категоричними і непримиренними противниками Томосу 1924 року, його не визнаючи, критикуючи, причому ВПЦР там не добирає виразів, це ж не весь текст, критикуючи Константинопольський патріархат за те, що вони неправдивим чином і підважують і саму ситуацію з православ'ям в Польщі, і нехтують українським народом, і тим більше не визнають автокефалію, яку проголосила УАПЦ в Києві. У мене все. Дякую, Ірино Миколаївно. Запитання від Андрія Стародуба. Ні, ну тут є швидше, як в цьому, як в парламенті, якщо згадується, то право на реакцію. Я тут дуже коротко просто відкоментую, тому що це зв'язано із тим, на чому я закінчив доповідь якраз з Лозаннської конференції, в чому був казус з Вселенськими патріархами, яких турецький уряд відсторонював. Адже в підсумку всіх цих домовленостей і розмежувань грецько-турецьких стало те, що греки малоазійські, народжені за межами Стамбула і оцього найближчого навколо Стамбула, це все Едірне, вони мали бути депортовані з території Туреччини. Відповідно, якщо патріарха обирали з числа тих греків, які не народжені на Фанарі, грубо кажучи, в Стамбулі чи десь це саме, то в польського турецького уряду була можливість от таким чином просто впливати на те, хто буде на патріаршому престолі. Ну, але це така деталь. Ми тут повернемося до тієї теми, якою я більше, можливо, займався тут, про митрополита Георгія. Ну, дивіться, ну тут все просто. Митрополит весь цей час, коли митрополит Георгій вступив відкрито вже на шлях автокефалії, тобто між 15 червня 22-го року і до смерті 8 лютого 23-го року, ніякого патріарха Тихона в цій розкладі немає. Він відсторонений від влади і знаходиться під арешт. Тому, відповідно, це вже зовсім інша, якби, історія, чому він, тобто, як він, ну, звучало так, як він міг поєднувати, тому що він там був призначений Москвою. На цей момент існував зовсім інший розклад. Він фактично, ну, а до кого можна було апелювати? Він, що він мав визнати? Чи то обновленське ВЦУ, чи кого він мав, чи якихось інших цих. Тобто для нього це складалося вікно можливостей, де діють зовсім інші правила. І саме останнє, це просто довго, знову ж, тут дуже багато деталей стосовно того, яка була реакція уряду, яка була реакція церкви, не вже в період там місцеблюстительства Сергія і всього цього листування давно відомо, а саме початку. От я просто скажу одну річ. От сьогодні якраз ювілей, це буде доречно. 13 листопада 24-го року в Константинополі відбулося якби засідання Священного Синоду і підписання, натомість в Москві відбулося засідання
антирелігійної комісії при ЦК ВКПБ, де розглядалося питання Смарагда Латише. Тобто вони розглядали питання, чи варто виступити з клопотаннями, тобто здійснити заходи на для звільнення вбивці митрополита Георгія з польської в'язниці. Ну, рішення було прийнято, що цього робити не варто, але це дуже важливо насправді. Це показує, наскільки воно було в фокусі уваги. Співпадіння, що це відбулося в один день, це якби, ну, можемо сказати, ми там містичне співпадіння, випадковість. Але вона дуже показова. Насправді, радянський посол на той час в Польщі, Войков, дуже активно займався цією справою, і він потім він наполягав на цьому обміні. Він наполягав, і потім він писав, що ось бачите, ви говорив я вам не прислушались. Тобто, от бачите, ми могли грати в цю справу. Треба було активніше грати там і в цього ж Латишенка, і треба було це. От бачите, тут вийшло так, що постфактум. Ми тут гол пропустили, тепер це вся автокефалія, це все визнано, що польський уряд добився свого і так далі, тому подібне. Тобто там багато, тобто достатньо подивитися протоколи тої антирелігійної комісії, подивитися всі ці їхні вимоги, що давайте через Тихона організуємо Владимира Тихоніцького, місто Полонофіла Діонісія на Варшавський престол і так далі, так далі. Тобто радянський уряд в силу там своєї зовнішньої антуражу не міг там втручатися ці справи, але не публічно на рівні дипломатії і спецслужб ця ситуація дуже відслідковувалася і були здійснювалися спроби якось впливати на цю ситуацію. Дякую. Дякую. Дякуємо. Дякую за репліку. Можна ще, так сказати, відповісти. Справа в тому, що я мала на увазі сам цей наказ призначення Юрія Ярошевського, який, ну, скажімо так, отримав суттєве підвищення, і це створює певні зобов'язання, що саме московський патріарх і його синод призначають його на Варшавську кафедру керувати польською церквою. Я це мала на увазі. А не те, як розвивалися події під час вручення Томосу, да, коли Тихон уже був відсторонений, заарештований, скільки там сидів в монастирі, то там у в'язниці, і врешті-решт на Благовіщення 25-го року взагалі упокоївся. Я мала на увазі саме те, що Юрій Ярошевський, йому був реально зобов'язаний своїм призначенням, і тому подальша його політика виглядала, ну, скажімо так, досить складно, на мій погляд. Тому що одне призначення сталося, а польський уряд почав вимагати кардинально протилежних речей. Про Войкова дякую, це цікаво дуже. Це складна взагалі, тобто ми вийдемо просто за рамки. Ну, насправді я не думаю, що Георгій мав відчувати вдячність за це призначення, тому що насправді там це все мало дуже багато. Так, ну але призначення вже нового варшавського митрополита Діонісія Володинського відбувалося за благословіння саме Вселенського Константинопольського патріарха. Це треба це пам'ятати. Це по-перше, по-друге, самого Діонісія ніяк московський патріархат не покарав. Ну, принаймні мені невідомі. Будь-які санкції, щоб на нього були накладені. Або через те, що патріарх Тихон швидко там потім помер, а вже місце блюстителі, може, не наважувалися. А можливо, радянська влада недостатньо тиснула на те, щоб... Ну, але жодних покарань не було. Це теж факт. Допоки він там вже потім не написав того покаянного листа і відрікався від польської тетикалі вже після Другої світової війни. Але ми мусимо переходити до останньої доповіді. Володимир Трохимович вже чекає і хоче розповісти нам про нереалізований проєкт екзильної польської автокефальної православної церкви. Дякую. Швидше хочу звернути увагу на кілька проблемних моментів, які, очевидно, можуть мати серйозне наукове дослідження, які є цікавими, бо це боротьба за спадщину, за канонічну спадщину Польської автокефальної православної церкви. Закінчується Друга світова війна. Єпископат адміністратури автокефальної церкви майже в повному складі виїжджає чи примушений виїхати за межі України. Ну, там опиняється і більша частина єпископів автономної церкви, яка визнавала юрисдикцію Московської патріархії. Також ще раніше, ще в 39-му році, в моменті окупації Польщі Німеччиною і Радянським Союзом, ну, мається на увазі українські області і області Білорусії, на захід виїхали Сава Совєтов і Матвій Сімашко.
у кожного по-різному доля склалася. Рівно ж ще одним напрямом, ще одним представником власної позиції продовження, можна сказати, канонічного зв'язку з митрополитом Діонісієм або носієм автокефалії, яка була надана в 1924 році, був також митрополит Олександр Іноземцев і митрополит Хомський-Підляський Іларіон Огієнко. На мою думку, найбільш послідовними у втіленні цієї автокефалії, не автокефалії, перепрошую, послідовними, найбільш послідовні кроки щодо збереження юрисдикції автокефальної церкви, яка здобула свою незалежність в 1924 році, найбільше зробили в цьому напряму Сава Совєтов і Матвій Сімашко. Сава Совєтов, тому що він був єпископом, капеланом православних вояків в польській армії. І, можливо, він, тому що він підтримувався в своїх діях польським екзильним урядом. І, в принципі, лише смерть його в 1951 році припинила оцю, цей проєкт, який був найбільш чітко виражений православної церкви в Польщі, православної автокефальної церкви, польської автокефальної православної церкви в екзилі. Матвій Сімашко далі продовжував опікуватися православними парафіями, де були вірними вихідці із території Другої Речі Посполитої. Але заяв, як з того, що я бачив, про подальше інституційне існування, можливо, чи подібні кроки в цьому напрямі щодо збереження автокефальної церкви в екзилі не було. Цікава позиція єпископату адміністратури автокефальної церкви, адміністратури автокефальної церкви Генеральній губернії, як тоді вона називалася, на чолі з митрополитом Діонісієм Велетенським, це єпископату, який очолював митрополит Полікарп Сікорський. На захід вони виїжджали як єпископат автокефальної церкви Генеральній губернії. Перший, правда, крок чи перші заяви щодо, можливо, зміни юрисдикції, це 44-й рік собор. А вже в 46-му році вони фактично вийшли із цього церковно-канонічного поля. І тут мені бачиться послаблення позицій щодо загального прагнення або загального руху православних українців щодо автокефалії, здобуття автокефалії Української православної церкви в 20 столітті. Чому? Бо в 90-му році і в 96-му році Українська православна церква, парафія Української православної церкви в Канаді і Українська православна церква в США все ж таки увійшли в юрисдикцію Вселенської патріархії. І вийшло, що з 46-го умовно по 90-96 рік єпископат, а пізніше єпископи, які були рукоположені владиками, котрі вийшли з адміністратури, був поза спілкуванням. І, можливо, на мій погляд, збереження юрисдикції автокефальної церкви дало би зовсім інший вимір церковно-канонічному полі. Зовсім інший вимір. Це в принципі, була можливість. Цікава позиція була митрополита Олександра Іноземцева, який також виїхав перед радянською окупацією, опинився в Мюнхені, і спочатку війшов до складу єпископату Російської православної церкви з рубежом. Але пізніше, очевидно, змінив свою позицію, побачивши слабкі сторони канонічного статусу РПЦЗ. Він фактично відновлює свою юрисдикцію і своє де-юре підпорядкування митрополиту Діонісію. Правда,
подальшим якимось крокам в цьому напрямі перешкодила його трагічна загибель. І десь тут мені в голову приходять паралелі із тим, як радянський режим знищив єпископа греко-католицької церкви Теодозія Рош. Тобто вони його просто вбили. Так само і Олександр Іноземцев ніби випадково загинув в трагічній аварії під колесами вантажівки. Можливо, тут потрібно далі працювати, можливо, віднайдуться документи, де ми побачимо, що це не була випадковість. Це такий дуже схожа схема розправи радянських спецслужб із своїми опонентами. Ну і цікава позиція була ще одного архієрея, який отримав єпископську хиротонію в автокефальній церкві Генеральній губернії. Це митрополит Хомський Підляський Ларіон Огієнко. Виїхавши в Швейцарію, де він лікувався, де він приніс операцію, пізніше опинившись в Канаді, він перебував в юрисдикції Вселенського патріарха. І лише в 1951 році він очолив Українську греко-православну церкву в Канаді. Фактично, вийшовши з юрисдикції автокефальної церкви, яка визнавалася іншими помісними церквами, і я вважаю, це було послабленням позицій в церковно-канонічному полі того часу. Тобто ось такі чотири напрями свідчать про те, що ідея інституювати Польську автокефальну православну церкву в еміграції була. Вона не знайшла втілення. В цьому причини, можливо, одна з причин в тому, що, наприклад, для українців збереження юрисдикції автокефальної церкви в Генеральній губернії була не настільки популярна, бо була певна відраза певна напруга в польсько-українських відносинах, якщо не сказати більше. Треба, напевно, взяти до уваги той факт, що уже існуючі церковні структури в місцях розселення українців в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, вони, очевидно, мали вже свою історію існування, мали своє бачення розвитку, церковного розвитку, і ця ідея не настільки була прийнятною і можливою, хоча вона, знову ж таки кажу, могла виглядати достатньо перспективною з огляду на майбутнє повернення до спілкування у Вселенському православ'ї. Ось такі мої міркування з приводу своєрідної спадщини автокефальної церкви Польщі. Дякуємо, Володимира Трохимовичу. Отже, я думаю, що вже ми 2 години працюємо. Чи є час ще для дискусії, для таких ширших, можливо, узагальнень? Очевидно, що тут так чи інакше виникає питання паралелей між Томосом 1924 року і Томосом 2019 року, бо і Вселенський патріарх, як церква матір, надала цей Томос Київській митрополії. Можемо говорити про, ясно, сперечатися про кордони, про які кордони йдеться, чи всю Київську митрополію, чи для частини Київської митрополії, тому що кордони ж змінилися. Але так чи інакше, апеляція в текстах присутня до давньої Київської митрополії. Але тоді, після 1924 року, більшість церков визнали цю автокефалію Православної церкви в Польщі, а зараз навіть сама Польська автокефальна православна церква дотепер не визнає Томосу своєї ж церкви матері. В цьому є певний парадокс, звичайно, і так далі. Чи хтось хотів би ще висловитися в дискусії?
Володимир Вікторович. Ну, тут така ситуація, що або починати велику дискусію, або підводити риску, тому що тут, якби, знаєте, мені сьогодні хтось прокоментував, згадавши Карла Лінея, коли його спитали, ну, а скільки ж ви можете займатися цим дощовим червами, що ви в підсумку хочете досягнути? Він каже, ну, що я можу сказати, життя коротке, а черви довгі. Тобто, насправді, якщо ми війдемо зараз в дискусію тільки про один аспект, ну, наприклад, от український цей от зріз, ці всі рефлексії, міжвоєнний період, Андрію, воєнний період, потім 19-й рік, ми, в принципі, будемо вважати, що ми ще нічого не починали. Ну, але це важливе питання, мені здається, що воно зараз стоїть дуже актуально. Тому я його підняв. Ну, якщо дозволите, ну я просто що хочу сказати, що ну я так в своїй доповіді на цьому особливо так прям не наголошував, але дійсно Томос 1924 року – це перший документ такого рівня офіційний, в якому чітко сказано про порушення канонічної процедури в 1686 році. От, дійсно, зараз ми про 1686 рік вже там, думаю, все в деталях знаємо, і документи надруковані, і так далі. От, але це ще раз важливо, як декларація, да, що Константинопольський патріархат от вніс це в свій от офіційний томос. І я вважаю, що це був, ну, певний такий початок офіційної дискусії на цю тему. Да, бо це питання потім постійно виникає в різних контекстах, постійно обговорюється, і в принципі, коли вже йшлося про підготовку Томосу 2019 року, ну то ми ж чули, що постійно покликалися на 1924 рік і представники Константинопольського патріархату, от і в Україні, що це якби постійно, тому дійсно, що цей Томос, він, ну, певним чином поклав початок цій дискусії, яка завершилася от логічно відміною акту 1686 року та виданням Томосу 2019. Тому це, в принципі, ну, якби якась така очевидна річ. Ну от, дякую. Але я думаю, завершиться вона тоді, коли Білоруська православна церква отримає автокефалі, тоді вже остаточно. Ну, остаточно коли вона завершиться, ну слухайте, пане Андрію, ну якщо ми говоримо, що в нас ще, ну як, УПЦ теж ж нікуди не ділася. Ну... Тому тут ще, знаєте, до завершення, і як це завершиться, і чим, і коли, я не можу прогнозувати тут. Досвід показує, що тут всі прогнози такі неблагодарні, вони навряд чи збудуться, бо історія якось повертається завжди несподівано. Дякую. А Білоруська тут церква, може, згадаю в тему... Вона екзархат чи Білоруська православна церква? Тому що вони в інтернеті періодично розміщують на бланках і екзархату, і БПЦ. На моє запитання, хіба так може бути, самі білоруси відповідають, а яка різниця? Ні, ну тут відповідь очевидна. Вони зареєстровані в Білорусі, їхня юридична назва Білоруська православна церква. Ну так, от. З 90-го а з точки року... зору внутрішньої документації МП це екзархат, да? Тому в принципі в них ці дві назви вважаються паралельними. Ну, паралельними, да? Тобто вони вживають цю назву цілком якби легітимно, да? От. Тобто це Білоруська православна церква, але вона є екзархатом. Так само, як УПЦ в 90-му році, теж там недовгий Володимир час була Вікторович, екзархатом, яка офіційно звалася Українська православна церква. Це ж було а як там... так може бути, що помісна церква одночасно екзархат тієї? Ой, ну... Автономна, я автономна з паном теж... Андрієм, якщо почнемо про це говорити, то... Автономна теж є частина якоїсь церкви, але можемо японська, китайська. Так вони ж не називаються автономна, а саме екзархат. І одночасно на двох бланках. Так, пане Андрію. Я буквально от коротко, це як знаєте, як цей стандарт такий, цей, що там на захистах чи на цей, про плани, про майбутню роботу і так далі. Мені здається, що є інтрига, яку якраз, чи напрямок, яку якраз, ну, задали представники Московського патріархату. Там є кілька загадкових авторів, я не знаю, наскільки вони реальні особи. Вони, от є стаття, зараз просто це, де вони говорять, що насправді
текст Томосу 24-го року написан по указці или там з матеріалами, які подало українське посольство в Стамбулі, що це все інтрига вот масонів Лотоцького і там этого, тобто вони оце пишуть і там наводять, ну, на позір якісь такі ці, ніхто ж не бачив документів, що ось там в реферат історика канонічного митрополита Калиніка Деліканоса, от він нібито взагалі не міг би так написати, якби на нього не вплинули зловорожі петлюровці. Тобто, я до того питання, що насправді ми в цьому томосі можемо знайти набагато більше українських підтекстів і в самій ситуації в Польщі того часу можемо знайти, тобто, тут знову ж, але я боюся входити в такі дискусії, тому що інколи там питання там, наприклад, того, що національної там самоідентифікації, самосвідомості митрополита Георгія, але представники ПЦУ з іншого боку мене критикують за достатньо такі помірковні характер. Тобто, насправді тут багато є от тем, тобто для можна не обмежувати. Ну, в смислі, зараз ми зібралися з нагоди, що називається ювілею. А насправді є декілька тем, які можна було б от колі фахівців обговорити і без таких конкретних приводів. Дякую. Дякую. Шановні колеги, отже, тоді будемо завершувати. Я всім дякую, що ви знайшли час приєднатися. Слава Богу, не було тривог і світло є. Я переживав, щоб нічого не зірвалося, особливо пану Роману, який з Польщі теж до нас вийшов на зв'язок. Дякую, що за ваш виступ, за вашу презентацію. І сподіваюся, що будуть і інші нагоди зустрічатися і обговорювати актуальні питання церковної історії. До побачення. До побачення, дякую. Так, до ну, побачення. Я думаю, що ми всі маємо пану Андрію подякувати за ініціативу, що все ж це він все ж таки нас зібрав. І він згадав про цей ювілей і про необхідну, якби, про необхідність якогось круглого столу. Тому я думаю, що тут можу висловити спільну думку, що дякуємо за ініціативу. Ну, поштовх дав пан Андрій Стародуба, я вже тільки організовував сам, але поштовх сам від пана Андрія. Тоді двом Андріям наша подяка. Дякую. А я трошки розбавлю гумором подяку. Дякуємо всім нам, що ми працюємо. Дякую. Що в нас є сили працювати. Дай Боже здоров'я. До побачення. Так, приєднуюся до подяки Андрію Івановичу і Андрію Вікторовичу також, і всім учасникам. Дякую. Дай Боже. До побачення.